Цьогоріч у селі Луч відновили будівлю колишнього пожежного депо, аби вогнеборці працювали у належних умовах. В тому році ми працювали з фондом державного майна для того, щоб отримати ось цю будівлю в оренду, в користування. І з травня місяця, у травні місяці ухвалили цього року на сесії сільської ради, ухвалили рішення, затвердили положення, в якому розписали чіткі напрямки роботи нашої добровільної пожежної команди, сформували структуру пожежної команди. До складу добровільної пожежної команди увійшли 7 людей – 4 водії та 3 пожежники. Вони допомагатимуть професійним рятувальникам боротися з наслідками надзвичайних ситуацій. Це означає, що вони будуть захищені своєчасним виїздом пожежної команди для оперативного втручання і ліквідації пожеж, захищення життя і життя наших громадян. Чергування буде здійснюватися цілодобово, водії цілодобово, і добровольці-пожежники будуть залучатись в разі виникнення пожежі.